Першу на Закарпатті лабораторію для переробки пластику відкрили у Великих Лазах. Резиденція пластикожуя розташована на базі школи і займатимуться тут діти. Сам пластикожуй – це 4 спеціальні апарати для переробки пластику. Перш за все, потрібно відсортувати пластик за кольорами. Сьогодні школярі перебирають звичайні кришечки для пляшок, розкладають їх по контейнерах і припускають, що ж із них можна зробити. Вже знову якісь кришки, лише інших розмірів, вже для інших там якихось посудин зробити, або інший якийсь посуд. Робити з нього щось таке, аби прикрашало чи подвір'я, чи шкільні приміщення, можливо, якісь звірі пластикові, ідей багато. А вже розсортований за кольором пластик відправляють на переробку. Це обладнання саме для творчої переробки пластику, каже Євген Хлєбніков, винахідник з Одеси, де така технологія переробки вже успішно працює. Сьогодні приїхав на Закарпаття, аби запустити її і в нас. То це просте, непотужне обладнання, але яке робить ексклюзивні речі. Дизайнерські унікальні речі. І тут увесь цикл є. Подріблення і 3 станочки для саме виготовлення виробів. Термопрес, екструдер та інжектор. На екструдері з кількасот грамів подрібненого пластику за менш ніж півгодини робимо мильницю. Будемо насипати зараз пластик. Мотор буде крутити шнек, який всередині цієї труби, а нагрівальний елемент, який тут знаходиться під термоізоляцією, будуть пластик розплавляти, і шнек буде виштовхувати розплавлений вже пластик через технічною мовою фільєру. А вже завтра все, чого сьогодні вчить винахідник, робитимуть учні школи самотужки. Будуть займатися старші діти, тому що малеча буде збирати пластик, буде сортувати, а старші дітки будуть з учителями працювати на цих станках. Ми думаємо, що ми таким чином будемо працювати. У нас є вчителі трудового навчання, у нас є працівники школи, які зараз проходять підготовку. Така міні-лабораторія в школі, аби стимулювати громади сортувати відходи. Щодо коштів лабораторії, сама лабораторія коштує до 7 тисяч доларів. Тобто вона, я б не сказала, що вона дуже дорога. І ми можемо поділитися цим досвідом, інші громади теж можуть прийти, подивитися, в кінці кінців зробити собі і відкрити таку маленьку лабораторію. Вже є декілька центрів в Україні, вони всі збирають. І от зараз ми почали з безпосередньо з цієї комуни, але я думаю, що вже з наступним навчальним роком ми будемо поширювати цей досвід, будемо підключати інші навчальні заклади Закарпаття до цього процесу. Перший шкільний сортувально-виробничий цех діятиме в приміщенні бомбосховища. Усе тут самотужки облаштували учні, розмальовували стіни, принесли пластик і організували міні-сортувальний цех. Ірина Крупко, Андрій Ніколаєв, Sirius News.